далекому чи близько, за 10 хвилин чи за 10 тисяч миль, ми завжди повертаємось додому, в Україну. Тут серце оживає і солодко щимить, коли погляд ловить щось знайоме – вулицю, дім чи старе дерево. Тут мимоволі посміхаєшся, навіть коли бачиш незнайомців. Коли повертаєшся додому, завжди стає тепло. Навіть якщо за вікном мінус 20, все одне тепло. Я вірю, що як би далеко від дому ми не були сьогодні, і по якій би причині ми його не залишили, ми всі обов'язково повернемось. Бо це наш рідний дім. Бо це наша рідна Україна. З Днем Незалежності, мила! Прийми вітання від нас, твоїх дітей-українців.